пару пісень українських народних, тому що українці завжди їх беруть з собою і в дорогу. І куди, де збираються 2 чи 3 українці докупи, там завжди має бути українська пісня. Для вас, підспівуйте, чи знаєте. Трохи рухливіше. Білим по білому, їх і не дам.
вишивки на небосклоні. Що відчуває український солдат там? Багато з нас тут говорить, так, бідні наші хлопці, наші сини, наші друзі, але мало хто усвідомлює, наскільки велику жертву приносять люди, які зараз поїхали воювати за Україну. Наскільки це глобальна жертва, причому всі, хто навіть повернеться цілим і неушкодженим, вже ніколи не зможе викреслити в своїй пам'яті ці страшні дні, ці жахи, море крові вбитих побратимів. Цього не зможе ніхто викреслити, і я от хочу вам передати такий шматочок цих емоцій. Комусь сьогодні в метро на роботу, комусь трамваєм тягтись в інститут, кому до відпустки година льоту, а нам туди, де нас не ждуть. Причина у кожного є поспішати, у кожного свій передбачений шлях. А нам наперед не судилося знати, куди ми доїдемо в безмежних полях. Тому що всі ми – українські солдати, тому що це лише екстремальне лото. Ми мусимо землю свою захищати, і мчить нас далека дорога в АТО. В кишені граната, на серці тривога, у роті цигарка, в руках автомат, несе в невідоме розбита дорога синів України, незламних солдат. В розчинених вітер, в розчинених вікнах буде східний вітер, їжачаться з них автоматні стволи. Розмазаний слід від друкованих літер лишають від нас у придорожні стовпи. Суха черга пострілів, палець замерзлий, натиснув холодний гачок спусковий. І зброя стрикоче, і дзенькають гільзи, і серце біжить, мов годинник новий. Ми стали самі на цю биту дорогу, де кожен із нас хоч кудись та дійде. Кому до смерті, а кому до перемоги, цей шлях поволі вищий приведе. Кому на роботу в маршрутці тягтися, кому для пробіжки на стадіон. Кому прогулятися, кому в спа-салон на автівці нестися, кому прогулятись на мікрорайон. Кому можна просто, подовше поспати, можливо, про нас не згадає ніхто. Бо ми не герої, ми просто солдати. І вже... Ще давніше на Life News, на каналі «Росія-1» була така херня, що розказували, що хлопців українських, там, юнаків забирають прямо з автобусів, знімають в Нацгвардію. З поїздів знімають в Нацгвардію, з автобусів знімають в Нацгвардію. От так попав наш гітарист. От буквально три дні назад, трошки більше його викликали на воєнкомат. І через три дні він вже з речами був на військкоматі. Він фактично пішов виконувати свій обов'язок, що при потребі зробить кожен з нас. Власне, через те, що наш гітарист, ведучий гітарист, він пішов служити, ми сьогодні змушені, як би це не було печально, ми сьогодні змушені грати акустичним складом. Я довго затягувати не буду. Ми почнемо нашу програму з пісні, яку написала прекрасна українська авторка Світлана Чабан. Ця пісня повністю описує все, що відбувається зараз в Україні. Називається «Герої не вмирають». Thank you.
Знаешь, что назад пути нет.